Хочу вам сьогодні прочитати одну з переписок моїх. Знаєте, люди закликають і кажуть, будьте милостиві, бо Ісус Христос наш милостивий. Вони говорять правду в цьому. І такі люди вони завжди просять що? Вони просять милості. Милості, щоб до їхньої молитви підключалися інші люди, бо їх якийсь улюблений брат в Ісусі, Чуєте? Це люди, які сповідують, що Ісус Христос Господь. Це люди, які кажуть, що вони вірять в Нього, вірять Йому. І от вони пишуть в інтернеті, вони пишуть, закликаючи друзів у Фейсбуці, а можливо, підключаючи своїх друзів, звершити молитву. Я сьогодні уникнув прізвищ. Вони в мене тут. В інтернеті, але вони і сфотографовані. Я не знаю, вилучать цю переписку, не вилучать. це їх справа. Але мені би хотілося, щоб все більше людей могли прочитати її. Чому? Істина зробить їх вільними. Я послав істину згідно Слова Божого. Істина не моя, істина Божа. Істина це і є Слово Боже, а Слово Боже це і Христос. Читаємо. Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, щиро прошу молитов для священника О Володимира, Отця Володимира, з міста Галича Івано-Франківської архієпархії. Зараз у важкому стані знаходиться у лікарні в Івано-Франківську. Прошу від щирого серця, утворіть молитовний ланцюг. Повідомте своїм друзям, знайомим, щоб молилися. Дякую вам всім! Хай вас всіх благословить Бог, Отець, Син і Дух Святий, вас та ваші родини. Опіки та заступництва Богородиці та святих. І хай все буде на славу Божу. Прошу про максимальний репост. Що неправильно написав чоловік. Все правильно. Він любить цього. Отця. З Івано-Франківщини, Володимира. І він закликає людей, щоб вони ще й інших просили, щоб ті помолилися. Ну, Якщо мені потрапляє така інформація, я повинен відгукнутися чи ні? Ви повинні відгукнутися чи ні? Я питаюся. Слава Господу. Відгукнулося багато людей. Тільки 294 перепости. Хто може сказати, що наш народ недобрий, немилостивий? Хто може сказати, що вони не хочуть справді допомогти молитвою своєю, отримати перемогу над хворобою? Я не знаю, яка там хвороба. Для мене це не головне. Для мене головне, що сказав би Ісус Христос. І що Ісус Христос говорить? Тому, хто вірує в, ньому, в нього, яку звершити молитву, або, можливо, прийти на допомогу словом. Тому що, коли воно все, будемо казати, я взяв лише декілька людей, які пишуть. Спаси Господи, отця Володимира. Наступне: Господи, зціли нашого священника. Я даю тобі завдання, так? Господи, зціли. Допоможи, щоб вдало пройшла операція. Благаю тебе милосердця. Ісус ще не змилосердився. Він ще не пішов на хрест. Рани його взагалі нічого не варті тут. Помолилось три чол. Молимось за отця Володимира, нехай Господь допоможе і оздоровить Його. Ще інші в тому ж роді були. Пости, тобто люди пишуть? Написав я? У вас на сторінці є гарні слова. Довіряй тільки Богу. А чому не довіряєте? В нього на сторінці справді я зайшов, думаю, хто цей пан. Я зайшов і пролистав. В Фейсбуці, знаєте, просто подивитися, хто ти взагалі-то? Чим ти живеш? Що ти проповідуєш, чи говориш про Христа? Так, в нього багато є цього. І в нього на сторінці написано: Довіряй тільки Богу. А чому не довіряєте? Що сказав Ісус? Це я пишу їм. Чому не вірите Марка 16,16 16. і 17? Там чітко написано. Хто увірував, покладіть руки на хворих, і буде їм добре, і будуть вони зцілені. Якщо у вас є віра, бо написано, хто вірить, той буде це робити. Якщо у вас є віра, то дійте. А всі ці заочні молитви насмішка над Словом Божим. Подивіться свідчення християнських зустрічах і кажу вам: хто любить Ісуса, той любить Слово Його. І виконує. Шановний Михайло, це пише одна якась пані: якщо людина у біді, то треба молитися, а не придиратися до слів. І хто що сказав, якщо ви людина побожна, то робіть так. Якщо не хочете помолитись, то краще замовчіть, бо язик наш ворог. Я не для того кажу. Я хочу, можливо, хтось почує і відкриє все-таки Євангелію. Я ж не кличу, вірте мені, я тут який, знаєте, все знайка, ні, дорогенькі. Я лише торкнувся слово, а воно почало до мене говорити. Я лише не увірував, і мені вже не хочеться виконувати ніякі ритуали, ніякі не потрібні молитви, про які ми будемо сьогодні ще говорити. Чому? Це дуже важливо. Тому що отець, цей, він лежить хворий. А вони моляться, але не згідно Євангелії. А написано все, що не попросите, дам вам, то от вам даю рана Ісуса Христа. Йдіть, покладіть руки на хворих. Якщо віруєте, хворі будуть здорові. Тепер цей чоловік пише мені: От ми і довіряємо тільки Богові Отцю, Сину Святому Духу та мат Матінці Богородиці. А молитва завжди потрібна. Розумієте, як вводить в сторону, ніби я проти молитви. Хто брехун? Хто батько брехні? Сатана. І молитва кожному потрібна. І самі же апостоли також молились, і в день сходження на них Духа Святого також перебували у молитві. До чого тут Отець цей зцілення? Якщо на вас зійшов Дух Святий, то він вам не дасть робити не те, що сказав Ісус Христос. Бо написано, що, що Дух Святий візьме від отця і Сина і дасть вам, Дух Святий буде вас навчати. Іншого нема шляху. Все решту це неправда. Розумієте? Алілуя. Слава Господу. І в день сходження на них Духа Святого також перебували в молитві, величали та вихваляли Бога. І тому хай вас, пане Михайло, Бог благословить вас на вся... і та вашу сім'ю і родину. Дає вам ласку просвітлення та розуміння, навернення та мудрості, а ще повноти вам Божого благословіння. На славу Божу! Що я міг йому написати? Не можу зупинитися. Чому? Я повинен йому написати, щоб вірю, що слово йому відкриться. Чому? Бо людина взагалі-то має милостове серце, тобто він хоче. Можливо, з людських мірок. Ми розуміємо, що це не з духовних мірок, а людських. І слава Господу! значить, Але він шукає Бога. Дивіться, які він гарні слова пише. Але я йому відповів. Спочатку тій жінці. Язик ворог, коли говорить проти Ісуса Христа і Його вчення. А я сказав згідно Слова Ісуса Христа, а противиться Слову Божому тільки Антихрист. Тобто той, хто проти вчення Ісуса, хто проти волі Божої. Правда, є ще й науки. Про це Слово Боже каже: від незнання гине народ мій. А хто ж це народ мій? Це ті, хто увірували, що Ісус Христос Спаситель. Теперь цьому Панові, який мене благословляв і за молитви писав. Дякую за благословення. Хоча згідно Слова Божого Бог вже благословив усіх, хто увірував Ісуса Христа, усяким духовним благословенням. І по своїй добрій волі назвав нас своїми синами. Тобто, хто вже народився з гори, ви благословенні. Якого ще подвійного благословіння ви хочете в Бога? Ви просто спригуєте з того, що ви маєте вже тепер благословляти, якщо ви благословенні. Ну якщо ви не прийняли це благословення, ви не можете інших благословити. Ви не можете благословити, як благословили, наприклад, Павла і силу, щоб вони пішли і там, що треба було хрестити Духом Святим. Чому? Що хре... тих, хто не хрещений Духом Святим, благословляти їх, щоб вони пішли і там десь, де прийняли Ісуса Христа, хрестили Духом Святим. Як, наприклад, той, хто не хрещений Духом Святим, може благословити когось, щоб той пішов і благословив? Людей там і поклав на них руки, і що? І хрестив їх Духом Святим. Розумієте, про що йдеться? Тобто, благословить, що ти маєш, тим ти можеш благословити. Бог нас благословив через Ісуса Христа. Чим кров'ю Ісуса Христа, яка омила нас. Ранами Ісуса Христа, які нас ціляють. Благословінням, тобто, забрав прокляття на Хрест. Бідність забрав, Він благословив нас, щоб ми протягнутою рукою не ходили. Але ці доляри не будуть сипатися з неба. Він дає нам силу? Що Щоб ми могли здобути якісь певні речі багатства на своє життя. Так говорить слово Боже. Дякую за благословіння, хоча згідно Слова Божого, Бог вже благословив усіх, хто увірував Ісуса Христа, усяким духовним благословінням. І по своїй добрій волі назвав нас своїми синами. Молитись, пост... молитись потрібно безперестанно. І я за. Але у цьому випадку з отцем, за якого ви просите молитись, то зробіть, як написано в Євангелії від Марка 16, 16, 17. Звичайно, якщо віруєте. Бо Христос наголосив у своєму післанні, хто зможе це робити? Покласти руки на хворих і зціляти. Ви написали, що віруєте, то зробіть. В ім'я Ісуса Христа. Хто вірує в Ісуса, той вірує Його Слову. Я міг би і не писати нічого, але ж ви шукаєте, як оздоровити і підняти улюбленого брата в Ісусі Христі. Тепер ви знаєте, його оправдання чи буде? Якщо не виконуєте волі Божої. Цей пан мені відписує. Воля Божа це чинити волю Отця, а не свою. І не тоді, коли я хочу, і як хочу, а тоді, коли Бог каже і коли Бог хоче. Жарко стоїть. Побудьте в тиші на Він пропонує. Наодинці з Господом і Богом Христом Ісусом. На все добре. Хай Бог благословить вас заступництва вам, Богородиці і святих. Пишу йому. То вирвіть сторінку з Євангелії Марка 16, 16, 17. Так це ви пропонуєте свою волю. Або обмовляєте мене, я сказав згідно слова Марка 16 16, 17, вмере мир Божий в серці, і наодинці я не можу бути, бо Христос є в мені. А от де написано, що святі і Богородиця є моїми заступниками, покажіть мені. Мій заступник Ісус Христос. Чи не так? Ви знаєте, здавалося, що, по крайній мірі, ті наступні, які будуть щось писати, бодай подивляться і прочитають слово Боже. Бодай відкриють Євангелію, Ради якої чуєте, Христос пішов на хрест? Ради якої він вмирав в муках, стражних стражданнях. На хресті, віддаючи своє життя, щоб ви відкрили цю Івангелію і почитали. Бо те, що вам проповідують, породжує неправильну віру, яка не має сили отримати відповідь від Бога. Адже ж ви всі знаєте це слово просіть і дасться вам. Так ви просите, і Бог дав вам рани Ісуса Христа. Я говорю ще до цього випадку конкретно. Він взяв ваші немочі і хвороби і поніс на хрест. Як? Що ви хочете ще? Ось вам відповідь відповідь з Євангелії. Відповідь самого Бога. Спаси Господи. І тут хтось вступає ще. Чому не написати це в приват або окремий пост і висловити свою думку обличте це тут. Цей пост не для того. Саме основне, що ці пости їхні, всі мають підтримку. Мої пости не мають. А я вам хочу сказати: а Христос мав підтримку. Коли проповідував істину. А коли я заходжу на ваші сторінки, ви думаєте, я бачу підтримку? Але ми не про це. А інша пише. До того ж, бо то великий проповідник якоїсь новоспеченої секти. Тому він не може пройти мимо. І не повчите. Якщо це моє вчення, не хочу нічого казати. Ви Ісуса, принижуєте цими постами. Я обов'язково всім тим людям, які тут є, я їм в меседж пошлю оце слово, яке тут було сьогодні. Я не боюся розумієте, післати їм. Можливо, так хтось з них задумається. Що вони говорять? Що вони говорять проти Ісуса, проти жертви Ісуса, яку вони не прийняли. Чуєте, бо якби вони прийняли, вони би сказали: ну що цей проповідник хай буде пише, давайте ми зараз його розмажемо. Ну вони не можуть, лишень гавкають. А скоріше виють, бо є вовки в овечих шкірах. Я теж не боюся цього їм сказати, бо так воно є. І предстануть вони перед Ісусом, предстануть, я знаю, що буде. Їм потрібно буде тримати відповідь за кожне своє слово. Тому, поки є час, Бог дає вибір, покайтеся, наверніться, прийміть слово Господнє. Прийміть істину, Будете вільні. Далі свічки ставлять, далі, Господи, поможи. Далі, Господи, спаси, підійми з постелі, з недуги Отче наш, молимося. Я можу там ще багато молимося, молимося, молимося. Господи, зміцни, оздорови, спаси і допоможи, Господи, спаси і сохрони. Тепер відповідає цій жінці, яка СК сказала, що я там новий проповідник якоїсь там секти і церкви. Немає церкви нової, є одна Христова Божа. Віра одна є теж Божа. І спасіння, по благодаті нам дано через віру, не відділ, щоб ніхто не міг хвалитися. І я питаюся у них: а що сказано цим новим проповідником, щоб заперечувало жертву Ісуса Христа і Його благодаті? Що Ісус взяв наші немочі і хвороби і поніс на собі? Це видумка? Ранами Його ми зцілені. Це що я придумав? А що сказав Ісус? Покладіть руки на хворих, і будуть вони зцілені. Це вчення Ісуса Христа. Відкрийте Євангелію, я звертаюся до всіх. Відкрийте Євангелію і прочитайте, і не слухайте неуків. Сатана, наче засліпив очі, далі помилуй, далі зціли. Далі ланцюжок продовжується, він не рветься, на жаль. При тому, що навіть Слово Боже звучало тут один чоловік потім поставив якийсь в одному місці. Слава Богу, що він знайшовся, що підтримує те, що я говорю. Де ті сотні людей, які кажуть, що сповідують Ісуса Христа Господом? Які ходять до церкви, стоять на колінах, поклоняються, і часто плачуть, обливаючи слізьми, що Бог їм не дав, бо вони такі грішні. Вас всіх роблять грішними. Всіх, щоб підкорити собі. Знаєте, неуками легше керувати. Ще тільки два пости прочитаю. Думаю, далі не буду. Я не знаю, чим далі воно закінчиться. Але думаю, що я виходжу з цієї переписки, бо... Не чують вони, чуєте, не чують і не бачать. Важко жити, в чому ти не жив. Справді важко жити, в чому ти не жив. І важко стати тим і робити те, чого ти не бачив. І знову одна з цих жінок, яка в переписці, каже: якщо людина вивищується за рахунок інших. Чому? То щоб вона далі не говорила, це вже не допоможе. Ще раз прочитаю. Якщо людина вивищується за рахунок інших, то щоб вона далі не говорила, це вже не допоможе. Ви розумієте, я навіть не можу зрозуміти будови речення, про що сказано? Наскільки, наскільки будемо казати, закритий розум, наскільки перевернутий розум? Наскільки окомінілі серця, вони навіть не хочуть відкрити Слово Боже. Та я не хочу від вас ніякої слави. Люди добрі. Та я лише хочу вас пере, просто перенаправити на Ісуса від всіх ваших оцих непотрібних вірувань, поклонінь, і будемо казати, всього непотребу, яке ви на себе натягнули, взяли і несете. Розумієте, часто люди, ну, дочитаю. Ну, прочитаю спочатку. Якщо людина вивищується за рахунок інших, то щоб вона далі не говорила, це вже не допоможе. А та її подружка, якій я сказав, прочитайте краще Євангелію, вона каже, прочитає Євангелію і без ваших повчань. Ну, то прочитайте. Якщо я вивишуюся, то кажу їм, це ваша думка. Ісус сказав, що робити. А якщо хто не знає, то навчайтесь. А якщо. Подобається комусь темрява, то мені з такими не по дорозі. Бо Ісус є світло. Я написав, бо бачу, що любите свого брата. Написав, що сказав робити Христос, а не я. Я вивищую завжди Христа. Дайте. Я думаю, там вже далі є щось написано, але ясність приходить. Сотні людей прийняли участь і приймають участь в цій молитві, яка не принесе успіху. Якщо лікарі допоможуть, Алілуя, слава Богу. Але щоб пройшло зцілення, за яке ви молитеся і даєте накази Богові піди і зціли, то я вам хочу сказати, цього ніколи не буде. Бог вже зробив одним приносом, Він все зробив на Христі. І тому ви або приймаєте, або це відкидаєте.